Насіння секвої дендрону Олег Мудрак придбав та посадив у 2011 році. В Америці лот з цим придбав насіння в Америці. Коли насіння доставили, я його посіяв згідно інструкції. Але, на жаль, насіння не проросло. Я засмутився і вирішив посіяти насіння гімалайської сосни поверх тих насінин, що сіяв. Через певний час насіння проросло, і я вважав, що це проросла гімалайська сосна. Вижила одна насінина, яка стала рослиною. Я присадив її на цю клумбу 9 років тому. Чоловік розповідає, особливо за деревом не доглядав. Єдине, регулярно поливав. Ніяких удобрення, нічого. Ніяких добрив не вносив. 9 років це дерево так росло собі, особливо уваги на нього не звертав. А потім помітив, що за зовнішнім виглядом дерево не схоже на гімалайську сосну. В цьому році Олег зробив фото дерева і надіслав їх знайомому дендрологу, щоб проконсультуватися, що за рослина росте у нього на подвір'ї. Я скинув і був ошелешений, коли він мені сказав, що секвоя дендрон гігантська. Тобто це ті перші насінини, які я посіяв, які, я думав, не проросли, а це виявилися вони. Зараз дерево завишки 5 метрів. Ну, воно дуже добре прибавило в цьому році. Воно добре виросло цього року. Це дерево любить вологу і сонце. Цього року ми, не шкодуючи, поливали його. Десь 2 роки ми добре його поливали. І ось за останні 2 роки воно активно підросло. Ці дерева, за замірами вчених, в парку в Каліфорнії налічують від 2200 років до 3200 років. І в діаметрі одне з дерев було 12 метрів. Воно впало, вчені назвали вік його – 3200 років. Секвоя свою назву отримала у 19 столітті на честь вождя індіанського племені Черокі. Вождь секвоя, який ввів писемність серед індіанського народу. Вирощувати дерева цього виду чоловік планує і далі. На цьому участку воспроизвести всі види. Хочу на цій ділянці висадити усі види секвої. Їх 3 види: секвоя дендрон гігантська, секвоя вічнозелена, метасеквоя. Дендролог Анастасія Чернова підтверджує, дерево, що росте на подвір'ї Олега Мудрака, це саме секвоя дендрон. Саме розташуванням жилок і чешуйками. У нього не листки, а утворені чешуйки. Чешуйки загострені, вони направлені в різні сторони і утворюють нитки довгі. Особливістю також є його забарвлення цих листочків зелене, сизо-зелене з блакитним відтінком. Ось і колір кори, такий темно-коричневий з червонуватим забарвленням відтінками і тріщинами. І також характерна особливість є дуже великий діаметр стовбура, природній ареал його існування, тихоокеанське узбережжя. Ось в наших умовах він також може рости, тому що не дуже холодні так зими, немає великих морозів. Він дуже легко витримує температуру мінус 25 градусів. Цю секвою дендрон чоловік планує зареєструвати як ботанічну пам'ятку природи. Вікторія Андрушків, Сергій Короп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.